Троє українських військових дістали поранення у боях в зоні АТО цієї доби. Бойовики значно збільшили кількість обстрілів, використовуючи важке озброєння по всій лінії фронту. Найскладніша ситуація в секторі Маріуполь. Окрім Мар'їнки та Красногорівки, які потерпають від мінометних обстрілів, вже котру добу значно посилились обстріли сил АТО із заборонених гармат поблизу окупованого Докучаєвська. На Луганщині терористи зухвало обстріляли селище Калинове Попасне зі ствольної артилерії, станицю Луганську з мінометів 82-го калібру та гранат. У свою чергу на Донецькому напрямку із заборонених мінометів накрили позиції українських оборонців у Авдіївці та на Світлодарській дузі. Крім того, гатили по житлових кварталах селища Новгородське. Один із снарядів влучив прямісінько в будинок. Його власник загинув. І вже буквально сьогодні бойовики обстріляли цивільні домівки сусіднього селища Верхньоторецьке. Минулося без жертв, проте один чоловік зазнав поранень. Також бойовики здійснили обстріл із гранатометів цивільних автівок на контрольно-пропускному пункті поблизу Горлівки, що ними ж контролюється. На той час там перебувало з десяток машин, дві з яких вигоріли вщент.